перший тиждень у нас працювала лише одна мобільна бригада, яка здійснювала відповідні щеплення. Так, на другий тиждень у нас відповідно там працювало 5 бригад, від сьогодні буде працювати 9, що дозволить нам на добу робити біля 900 таких щеплень. Значить, ми знаємо, що ми перейшли на другий етап, тобто ми розширили перелік тих осіб, які наразі вакцинуються. Нагадую, що вакцинуватися можна трьома шляхами. Перше – це записатися і зареєструватися через мобільний додаток «Дія». Друге – це звернутися безпосередньо на гарячу лінію МОЗу, відповідно там виявити своє бажання і записатися. Ну і третє – через сімейного лікаря. Тому я прошу відповідну комунікацію налагодити і, власне кажучи, власним прикладом так само показувати, що вакцинуватися потрібно. В рамках цього хочу ще раз звернути увагу голів громад, що у нас на вихідних пройшли свята певні, так, і було зафіксовано дуже багато порушень правил протиепідемічної, тобто, безпеки. І я хочу зазначити, що ну, дуже зарано ми це стали собі дозволяти, і ми розуміємо, які зараз йдуть етапи боротьби на Західній Україні, і ми вживаємо заходів, тому що потяги із відвідувачами тієї місцевості приходять і до нас, в тому числі, і ми фіксуємо це все. І у нас за минулий тиждень дуже зросла кількість виявлених хворих. Це свідчить про те, що якщо ми так і надалі будемо ставитися і дозволяти собі такі заходи в тобто, такому режимі, як вони були проведені, ну, власне кажучи, знову будемо говорити і вимушені це будемо робити про певні додаткові обмеження, які ми будемо вимушені запровадити на території нашої там області або окремих населених пунктів. Ми знаємо, що відтепер у нас діє адаптивний карантин, і це розповсюджується в тому числі на область, і ми можемо своєю, тобто комісією ТЕБ-ТНС, так само вводити окремі обмеження в тих чи інших населених пунктах.